На Росії збільшується невдоволення Путіним. Так, в списку тих, хто не проти, а тільки за скинути Путіна, терорист Ігор Стрілков-Гіркін. Сьогодні він жорстко наїхав на Путіна. Може, правда, отримав нові методички від своїх кураторів. Тож у своєму телеграм Гіркін написав таке. «История не имеет сослагательного наклонения. 23 года во главе страны находилось ничтожество, сумевшее пустить пыль в глаза значительной части населения. Сейчас оно – последний островок легитимности и устойчивости государства. Сковырнуть его незаконным путем означает успешно завершить дело тех, кто усадил уникальное преимущество на престол в свое время. Но еще 6 лет у власти этого трусливого бездаря страна не выдержит. А це ще один спецагент передав посилання Путіну через свій телеграм-канал. Правда, допис з невідомих причин майже одразу видалили, але інтернет пам'ятає все. Я ніколи не ходив на вибори. Ніколи. Хто їх, блядь, вибирав? Хуй, оно 30 років сидить там, кресло вже приросло. Да не буду я молчати, у мене є повне моральне право говорити. Я воюю за цю страну. А що зробили вони? Слов, чесно, вже не знаходиться. Ну, а власне, те, що Путін вижив з розуму, про це говорять вже давно, і от на останньому відео ще один доказ. На цих кадрах Путін бажає здоров'я усім загиблим та передає їм привіт. Послухайте. Із них самий молодий герой Росії – це рядовий Едуард Дьяконов, який погиб в Маріуполі в марті прошлого року. Він закрив своїм тілом гранату, тим самим спас своїх однополчан. Да, и это очень ценно для нас. Для нас они все герои, они в нашей памяти, в нашем сердце. Привет, тебе передаю. Который погиб. Привет, тебе передаю. Нещодавно директор Центрального розвідувального управління США Вільям Бернс заявляв, що збройний заколот ватажка найманців ПВК «Вагнер» Євгена Пригожина був викликом російській державі, який продемонстрував руйнівний ефект війни Росії в Україні, а невдоволення, сказав він, роз'їсть Кремль. А ми ж приєднуємося до слів Бернса і чекаємо, коли це все роз'їсть Кремль зсередини. І бажаємо, щоб це було якнайшвидше. Ось такі новини. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо.